Я пригадую себе вже з найменшого віку. Я пригадую, що я завжди ходив під людські вікна, ну, звичайно, до тих, кого я знав, кого я це, і своїм тонесеньким голосочком виспівував. Я взагалі дивуюся, як люди чули цю коляду мою. Ну, один стоїть, один хлопчисько і виспівує тоненьким голосом. Але цей чар коляди, він зі мною, він навіки. Я намагався навіть у студентський час, коли я жив у Львові, я намагався приїхати на Різдво, на Святий Вечір. Тому що для нас, для нашої родини, для мене особисто Святий Вечір, Різдво – це найголовніше свято року. І тому мені, коли я згадую свою юність, для мене автобуси, які їдуть зі Львова перед Святим Вечором, вже в сутінках, і я бачу, як хати освітлені, як вся Галичина готується до Різдва, ця картина у мене перед очима. Тому оце повернення додому в час Різдва для мене було дуже таким особливим почуттям. А не був я на Різдво фактично 1900, дай Боже пам'яті, 78-го року, тобто вже 77-го у квітні мене заарештували, і Різдво на 78-й рік я був в ув'язненні. Воно було сумовите, воно не було пов'язане з нічим, бо в камері не було ніяких зовнішніх ознак, які би мені запам'яталися. Було лише якесь особливе почуття туги за рідним домом, за мамою, за сестрою. Я не пригадую собі, власне, те Різдво, бо воно ні з чим матеріальним не було пов'язане. Це просто стан душі. А це вже коляда наступна. Мене 78-го року влітку привезли до табору в селі Кучино Пермської області. І там надходило Різдво, надходив Новий рік. І я тоді дуже близько зійшовся з Євгеном Сверстюком, українським політв'язним, який вже закінчував термін свого перебування там. Він мав виїхати, бути звільненим уже в січні, але його вихопили з зони і помістили на так званий карантин у будиночок, в барак, в якому були камери штрафного ізолятора, карцеру, можна сказати. І там його тримали. Не на режимі карцеру, але саме в цьому будиночку. А цей будиночок був розміщений дуже близько до нашого. Фактично він на території нашої зони, але відділений дротом. Тобто туди зайти самостійно ми не могли. І я пригадую собі, що коли його перевели туди, я бачив це віконечко, яке світилося вечорами. Ну і коли настав день 6 січня, звичайно ж, я весь думками вдома, я весь думками в коляді, я весь думками в якомусь родинному затишку, в різдвяному чарі. І мені подумалося, що, ну, якщо я бачу, що Євген Сверстюк ще там, то чому ж я не міг би заспівати йому колядку? Бачу, в нього привідкрита квартирка для провітрювання. Отже, я припускаю, що він може почути. І я підійшов
увечері максимально близько до дроту, до цього будиночка, і почав співати колядку «Нова радість стала», максимально голосно, наскільки міг. І в якийсь момент посеред цієї колядки відкрилися двері того будиночка, вийшов черговий і почав на мене кричати, почав там, як кажуть, підняв кіпіш. Ну, мені співати в знак протесту не хотілося, тому мені хотілося просто такого святого вечора, без конфронтації. І я припинив співати, але думаю собі, раз почув наглядач, то, напевно, почув і Сверстюк. І це мене заспокоїло, я щасливий вернувся до свого бараку. А тоді, наступного дня, сталася історія, яка викликає у мене до сьогодні страшенний такий, страшенну усмішку і, ну, таку якусь особливу задоволеність. Викликає мене оперпрацівник і каже, що так і так, до нас поступила скарга, доповідна записка, що ви порушували режим вчора. Я на нього дивлюся і кажу, я ж начебто не порушу. І він зачитує, що Маринович був, ну, російською мовою, звичайно, був в такому-такому-то місці і пів монархічні пісні. Значить, я видивився на нього знетямлено, і він, в принципі, дивиться недовірливо, бо знає, що український буржуазний націоналіст не може співати монархічні пісні. От. І я дивлюся, щось так прокручую, а тоді мене розбирає дикий сміх. Наглядач вийшов якраз в той момент, коли я співав. Ой ти царю, царю, небесний владарю. І це, і він почув ці слова царю, царю, і все, пів монархічні пісні. І, знаєте, я був страшенно задоволений. Одне й те слово, одне й те саме слово цар. Але які різні смислові навантаження цього слова. Для росіянина це монархізм, для українця це Господній цар небесний.